Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. «Один плюс один» продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. І до теми, яка резонує вже добу. Харків буде з нами на зв'язку. Напередодні російські терористи випустили на житлові квартали щонайменше 6 керованих авіабомб. 43 людини поранені, серед них четверо дітей є загибла. Для того, щоб її ідентифікувати, знадобиться ДНК-експертиза. І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Вітаємо вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, чи завершили вже розбір завалів? Яка актуальна інформація на тепер? Ну, дійсно, вчора був обстріл міста Харкова. Було влучання, пряме влучання КАБУ-250 в житловий 12-поверховий будинок. На жаль, ми маємо на теперішню годину 43 людини, які отримали поранення, серед яких двоє дітей. Крім цього, двоє людей знаходяться в важкому стані на лікарняній койці. Що стосується пожежно-рятувальної роботи, то вони вже завершились вночі. На жаль, ми знайшли одну людину, яка загинула. І вже закінчилося. Зараз працюємо з експертами, бо ті руйнації, які є, вони дуже серйозні, і нам потрібно буде розбирати конструктив двох під'їздів, бо там дуже серйозні руйнації. Що стосується людей, то люди переночували в пункті незламності, там було організовано харчування цих людей. Крім цього, сьогодні теж будемо організовувати харчування людей. Дві сім'ї розташувалися у гуртожитках. Ми надали таку можливість їм, і всім бажаючим будемо надавати можливість розміщуватися у гуртожитках, бо люди залишилися без нічого. Тому надаємо речі, які потрібні для людей. Будемо оформлювати документи для того, щоб люди через її відновлення, її відбудову мали можливості отримати сертифікати для того, щоб придбати житло. Ми на початку зазначали, що аби ідентифікувати загиблу, яка є одна, під час цього удару знадобиться ДНК-експертиза. Чи зверталися вже ось за цю ніч, за цей ранок, і, можливо, рідні звернулися, чи, ну, бодай хоч хтось шукає ось цю людину, чи все-таки не ідентифікували її? Ні, зараз ще не ідентифіковано, бо потрібно пройти ДНК-експертизу, але рідне є, і експерти зараз працюють з ними для того, щоб ідентифікувати цю людину, яку ми відкопали з завалу на 9-му поверсі, і зараз працюють експерти. Дуже дякуємо вам за інформацію. Дякую вам за включення. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на зв'язку.